Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. З 1 травня ціну на газ буде зменшено. Про це під час засідання уряду сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. На 300 гривень менше за один кубометр сплачуватимуть українці. Пенсія жительки Миколаєва Вікторії Накінечної складає 1497 гривень. З них 1050 вона сплачує за опалення та воду, плюс 171 гривню за газ та 90 гривень за електрику. Жінка сподівається на зниження тарифів. Ну, як вам сказати, скажімо, було 8 з копійками. Ну, як вам сказати, було 8 з копійками, зараз 8 гривень. У 100 разів підвищилася. Звичайно, в 2 рази менше це було краще. Вікторія Накінечна показує свою платіжку за газ. В середньому за місяць використовує близько 20 кубометрів. Платила 8,55. Сплачувала 8,55 за кубометр газу. Сума виходила 171 гривня. Мало використовувала газу, так як цілий день на роботі. Тому виходила така сума. Сьогодні під час засідання уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман сказав, що НАК «Нафтогаз» 1 травня знижує ціну за 1000 кубів газу. В понеділок НАК «Нафтогаз України» заявив, що «Нафтогаз» мене почув. Вони зменшують з 1 травня на 300 гривень ціну на 1000 кубів. Я думаю, що це не останнє зниження. Ринки показують зниження. І будемо далі ми дивитись на те, як відкрита «Нафтогаз» буде діяти по відношенню до українських громадян. Разом з Вікторією Накінечною ми порахували, скільки вона сплачуватиме за газ вже за зниженою ціною. За 20 кубометрів по старій ціні жінка платила 171 гривню. По новій вона заплатить 164 гривні 94 копійки. Різниця 6 гривень 4 копійки. Відсоток економії 3,53. За словами прес-секретарки Миколаївгаза Еліни Луцкевич, зниження цін тут не коментуватимуть, поки рішення уряду та НАК «Нафтогазу» не буде офіційно опубліковано. Володимир Гройсман каже, зниження ціни на газ може бути не останнім. Ніна Булах, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському спорткомплексі плавальних басейнів «Водолії» розпочався чемпіонат України зі стрибків у воду серед спортсменів 2007 року народження і молодше. Змагаються 75 стрибунів – спортсменів з 9 областей України. Оцінює виступи учасників колегія з 3 суддів. Кількість нарахованих балів залежить від різних критеріїв. Прыжки оцінюються як? Стрибки оцінюються як? Вхід у воду, чистота виконання, складність виконання. Хто краще зробить, у кого складніша програма і хто частіше її відстрибає, той і виграє. Хлопці стрибали з метрового трампліну. З 29 учасників кваліфікації до фіналу потрапили 8 спортсменів. У вирішальній стадії переміг 12-річний Кирило Болюх з Києва. Він отримав від суддів 306,9 балу. Каже, перемога далася легко. Був один стрибок, який більш складний для мене. Це 2,5 вперед, зігнувшись. І 2 стрибки у фіналі. Це 1,5 зігнувшись і 1,5 назад теж. Легкі стрибки. Їх головне відпрацювати. Не надто вражаюче. Я вже звик перемагати у своїй групі. А в старших я складно. 12-річний стрибун з Миколаєва Максим Мірза отримав 282 залікові бали. Цей результат дозволив спортсмену отримати срібну нагороду. Ділиться враженнями. Сьогодні за 10-бальною шкалою десь 7 з 10. Не дуже класно. Не виходили деякі стрибки, деякі виходили. 2 стрибки не вийшли в обов'язковій програмі. Ну і у фіналі один стрибок не вийшов. Третій призер чемпіонату – представник Києва Кирило Азаров. Говорить, намагався виконати найскладніші елементи. В фіналі я виконував півтора під себе. У фіналі я виконував півтора під себе, півтора повороти під себе, зігнувшись. І 2,5 оберти вперед у групуванні, і назад 1,5 оберти у групуванні. З першого разу точно добре не вийде. Треба тренувати, трохи складно.
Програма представлена стрибками дівчат з триметрового трампліну і синхронні парні стрибки також у виконанні дівчат. Виступи продовжуються. Загалом чемпіонат триватиме 3 дні. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цей час. Наступний випуск дивіться о 13:30. На все добре.